Шамці храм залишився без дзвонів та ікон. На пошті зникло військове спорядження, придбане волонтерами. А переселенці відкривають свій бізнес у Кропивницькому. Як і чим жила Кіровоградщина цього тижня, розкажемо у студії телеканалу «Вітер». Вітаю! Без ікон, дзвонів та московського патріархату залишився Свято-Покровський храм у селі Аджамка. Кілька тижнів тому місцева релігійна громада прийняла рішення про перехід храму до Православної церкви України. А днями виявили, що зі святині зникли церковні атрибути. Подробиці у сюжеті. Коли віряни Православної церкви України зайшли до неї, побачене їх шокувало. Самі гвозді лишилися. Що ж тут лишилося? Ікон немає. Іконостас порожній. Його немає. Про те, що донедавна тут були ікони та хрести, свідчать сліди на стінах та цвяхи. Крім того, у дзвіниці зрізали дзвони. Із семи лишилися тільки два найбільших. Отець Олександр, значить, коментував такими словами, що вони забрали своє майно, що воно їхнє, хоча воно громади. За перехід до Православної церкви України віряни на релігійних зборах проголосували ще у квітні. Але ключів від храму тоді віряни не отримали. Тому в присутності правоохоронців силою відкрили двері до храму. Прокоментувати цю ситуацію журналістам отець Олександр Ігнатів відмовився. Отець Олександр, добрий день. Це вас турбує журналістка телеканал «Вітер». Мене Марія звати. Є у вас хвилинка на розмову? Можна зв'язатись. Чому? На перехід релігійної громади Заджамки до ПЦУ відреагував московський патріархат. На своєму офіційному сайті церковники країни-агресора назвали ці дії незаконними, а самих вірян вважають розкольниками. Прихожани Свято-Покровської церкви у селі Аджамка сьогодні змушені молитися перед зачиненими дверима храму у церковному дворі. Храм, який парафіяни власноруч на свої кошти збудували та служили у ньому десятки років, сьогодні рейдерським шляхом намагаються захопити представники ПЦУ. Такі дії є грубим порушенням Конституції України та втручанням у внутрішнє життя релігійної громади. Адже будь-які зміни щодо внутрішнього устрою та життя можуть прийматися виключно релігійною, а не територіальною громадою на парафіяльних зборах. Віряни припускають, деякі ікони з храму могли забрати прихожани Української православної церкви Московського патріархату. Почули від людини, яка тут постійно ходила, іконостас малювала його дружина на замовлення. Їй заплатили за це кошти. І вони посчитали можливим забрати їх. І вони наразі знаходяться у них вдома, але ми не знаємо, як їх вилучить. Аби розшукати та повернути майно до храму, прихожани написали заяву до поліції. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. На наявність збудника холери дослідили річки у Кропивницькому. Забір води зробили у місцях масового відпочинку людей в обласному центрі – Новомиколаївський, Ковалівський пляж та у міському саду. Усі три результати негативні. Холерний вібріон відсутній. Проводитимуть такі дослідження фахівці кожні 10 днів. Підвищений моніторинг українських водойм на інфекції триває з 1 червня через обмежений доступ до питної та технічної води, а також антисанітарію на тимчасово окупованих територіях. Занесення з тих територій збудників інфекційних захворювань, кишкових інфекцій на сьогодні надзвичайно актуальний. Ми не говоримо про те, що 100% будуть спалахи чи епідемія, але ми повинні бути готовими. Холера відноситься до особливо небезпечної інфекції, до карантинних інфекцій. Вона дуже швидко розповсюджується, заражаються нею як дорослі, так і діти. Проявляється вона дуже такою значною діареєю, яка призводить до зневоднення організму, і холера може вбити людину за декілька годин, якщо не призначити своєчасне лікування. Замість 8 оптичних приладів отримали лише 4. І ті непридатні для використання. В такому стані доставила девайси для військових компанія «Нова пошта». У ситуацію втрутилися правоохоронці. Деталі у нашому сюжеті. 8 приладів нічного бачення на 110 тисяч гривень волонтери Кропхабу замовили за кордоном. До Кропивницького девайси відправляли із Закарпаття. Втім, уже в Мукачево посилка зупинилась нібито через загоряння контейнеру, розповідає волонтерка Катерина Колтунова. На наступний день посилка вже з'явилась в ТТН і вже через
два дні вона була вже у нас на відділенні. Замість 8 приладів нічного бачення прийшло тільки 6 зі слідами фальсифікації горіння. Ну, тобто це було очевидно, що начебто зверху газовою горілкою поводили вогнем і потім затушили навмисно водою. Хоча ми розуміємо, що якщо гаситься пожежа в таких масштабах, то це буде чи порошок, чи суха суміш. Волонтери вирішили залишити просохнути оптичні прилади на пошті з надією, що хоча б кілька з них зможуть відправити на передову. Втім, через кілька днів на пошті залишилося ще на 2 оптичні прилади менше. Тобто у нас по дорозі від Мукачева до Кропивницького 2 рази обікрали. Перший раз в Мукачево і зіпсували товар, і другий раз в Кропивницькому, я так думаю, що вони перевірили самі, які вже більш-менш працювали, і забрали 2 працюючих. Ну, очікуючи того, що ми не повернемось за товаром, а просто складемо претензію на всю суму. Волонтери викликали поліцію та написали заяву. У разі доведення вини зловмисникам загрожує до 8 років за ґратами. За фактом події представники волонтерської організації звернулися з заявою до поліції. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди нині з'ясовують слідчі. Поспілкуватися з представниками нової пошти журналістам CBN не вдалося. Втім, під публікаціями волонтерки представники компанії написали коментар. Ми направили повторний запит до профільного відділу, аби ще раз з'ясувати деталі інциденту, що трапився. Один такий прилад міг би вже врятувати життя щонайменше 300 військових на передовій, кажуть волонтери. Якщо представники компанії не компенсують збитки і не виправлять ситуацію, позиватимуться до суду. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Втратити все і почати життя з нуля. Родина Ірини та Євгена Семиряшко керувала 3 закладами харчування на Луганщині. Через війну пара переїхала до Кропивницького, де вирішили відродити власну справу. Підприємці годують містян уже кілька тижнів. Як наважилися зробити перші кроки, дивіться у сюжеті Анни Гончаренко. У розвиток ресторанної справи Ірина та Євген Семиряшко вклали всі свої заощадження. Успішно працювали 4 роки, мали 1 кафе в Сєвєродонецьку та 2 в Рубіжному. Підприємці вагались до останнього, але загроза життю наростала, тож 5 березня виїхали з Рубіжного. Сподівалися, що це на кілька тижнів, тож з собою взяли лише речі. Вже близько біля Рубіжного були вже залпи градів, і ми зрозуміли, що треба вже тягнути ні до чого, збиралася дуже швидко, тому що тільки що був артобстріл, і буквально ми намагалися між прильотами вискочити. Кілька тижнів були пригнічені, сиділи в квартирі і навіть не думали про відкриття закладу харчування у Кропивницькому. Втім, завдяки місцевим дізналися про атмосферу «Мір-2.0», познайомилися з її засновниками, які запропонували спробувати себе. На підготовку бізнесу мали трохи більше тижня. Якщо б нам сказали, через 2 місяці відкрийтеся, ми б, мабуть, дуже сумнівалися, включилися і почали швиденько налажувати весь процес, бо у нас було постачання там ковбас, постачання напоїв і все-все-все. Оце треба було підготувати і зробити, щоб воно було так, як треба. Заклад «Жираф» у Кропивницькому працює уже 2-й тиждень. Серед персоналу – як переселенці, так і кропивничани. Гостей пригощають піцею, ролами, різноманітними закусками та лимонадами власного виробництва. Готували випікли булочки, це для бургерів. Дуже тут наші бургери сподобались. Чуємо гарні відгуки про наші бургери. Смажимо котлетки ось там, булочки випікаємо на сидлі печі, піцерійник ось там почуємо. Ресторатори зізнаються, починати бізнес спочатку складно, втім робота надає сил. Чудово, дуже багато людей, я вам казала, підбадьорюють такі моменти, коли люди пишуть, кажуть гарні відгуки, кажуть, що їм сподобалась піця, кажуть, що сподобались там бургери, а сирні палички взагалі, кажуть, взагалі клас. Це такі моменти, які придають сил, і ти розумієш, що ми все правильно робимо. «Жираф» працюватиме на базі «Міру» до завершення теплої пори, тож ресторатори вже шукають приміщення, аби частувати містяни взимку. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Пам'ятні знаки, встановлені за часів комуністичного режиму, зникнуть з вулиць Олександрії. Мова йде про демонтаж одразу 5 об'єктів.
подвір'я другої школи приберуть погруддя Максима Горького. Заклад, що носив ім'я радянського пропагандиста, нещодавно перейменували на честь Дмитра Чижевського. Також демонтують одразу 4 монументальні знаки у театральному сквері. Це стела бойовим і трудовим подвигам комсомольців та меморіальні плити комсомольцям і піонерам вздовж вулиці Шевченка. Рішення вже прийняв виконком. Тепер слово за міською радою. Демонтаж пам'ятного знака погруддя Максиму Горькому. Дане питання розглядалось на міській комісії з питань топоніміки. Комісія була одноголосна. Пропонується рішення виконкому рекомендувати міській раді демонтувати стелу за пам'ятний знак бойовим і трудовим подвигом комсомольців та меморіальні плити комсомольців та піонерів, які знаходяться сьогодні в сквері театра. Підтримка зі Сполучених Штатів Америки цього тижня надійшла до Олександрії. Місцеві переселенці отримали продуктові набори від організації World Central Kitchen, яка щодня готує 350 тисяч порцій обідів і 35 тисяч продуктових наборів для українців. Яку допомогу отримала Кіровоградщина, розповість Євгенія Ніколаєва. Десяток яєць, хороші. Дрожжі навіть є, мука, можна спіч щось. А ще олія, молоко, крупи, яблука, овочеві, м'ясні та рибні консерви. Такі набори отримала Ірина та інші родини переселенців в Олександрії. Сьогодні ми привезли у Олександрію 2600 продуктових наборів, кожен з яких це 12 кілограмів продуктів. І це дуже важливі продукти, щоб сім'я з 3-4 осіб могла цілий тиждень нормально жити, щоб отримували і вуглеводи, і вітаміни, і все, що необхідно для нормального життя. Організація заснована шеф-кухарем Хосе Андерсом 12 років тому і працює в зонах ризику. Зараз волонтери підтримують українських переселенців як всередині країни, так і за кордоном. В Олександрію волонтери привезли 2 фури продуктів. В місті зараз зареєстровано 9300 переселенців. Зрозуміло, що частина з них трошки виїхала, але ми порахували, проводили, видавали талони, зробили такий підрахунок, і в нас 2600 сімей проживає в Олександрійській громаді. Це разом із містом Олександрією і селами, що поруч. І хочу сказати, що підтримка така гуманітарна, продовольчими наборами, вона дуже важлива. Видачу планують проводити щотижня. Саме настільки розрахований набір. Для родини Ірини продуктів вистачить навіть надовше, говорить жінка. Надовго, в принципі, так як ми втроєм з дітьми, то, я думаю, десь на півмісяця. Їдім немного, то нормально. Така ж допомога вже поїхала у Світловодськ на черзі Знам'янка і Кропивницький. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN. Такими подіями запам'ятався цей тиждень. Більше можна дізнатися на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Ми вже готуємо для вас нову порцію новин. А ви тим часом бережіть себе і своїх рідних. Побачимося в ефірі.